Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ITV об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 квітня. Сьогодні у випуску. Без сонячного світла мешканці інтернаціоналістів виступають проти будівництва сусідньої висотки. Комунальники продовжують очищати місто попри серйозні проблеми із підприємством «Сумижилкомсервіс». Пасхальний тиждень розпочався для віруючих християн. Радісну звістку військовим привезли сумські священники. Замість краєвиду на озеро – сусідські вікна, а в квартирах – суцільна темрява. Проти такої перспективи виступають мешканці будинку по вулиці Інтернаціоналістів 51А. Люди вимагають зупинити будівництво 10-поверхівки, що може вирости в притул до їхнього будинку. Ті, хто лише у 2009 році святкували новосілля, сьогодні збираються біля будинку, аби відстояти свої права. Про те, що перед їхніми вікнами збираються звести висотку, людей ніхто не попередив. Кажуть, дізналися лише тоді, коли на клумбі побачили будівельну розмітку. На момент покупки нам обіцяли, ну, це в управлінні будівельної компанії Федорченко, що більше ніяких домів не буде. Тобто наш дом перший на, перед озером. Тільки ісходя з цього, так як у нас виходять окна на озеро, ми купили дом. Смотрите, рядом пустирь, місто повно, місто повно. Почему не строить там? Нет, нужно именно на таком расстоянии втулить дом. Через таке сусідство бідкаються люди, світла їм більше не бачити. В квартирі дневного світу взагалі не буде, тобто стіна к стіні взагалі світу не буде. Що вже казати про безпеку? За словами Андрія Настенка, відстань від під'їзду нового будинку до дороги буде усього 4 метри. Тобто ті діти, які будуть жити, тому що діти наші не виходять з під'їзду, вони толпою вилітають, вони будуть вилітати на проїжджу частину. Второе, де вони збираються поставити машини, парковка машин? Вечером машин ставити негде. Тобто зараз дійде до того, що машини будуть ставити на бордюрах. Де народ зможе пройти? По цій бордюрці тут поміщається одна коляска, дві коляски тут не роз'їжджаються просто-напросто. Ну, извините, тобто так не строять. Потому что о тех людях, которые будут жить, они даже не пытаются подумать. Главное продать это все, главное заработать деньги. Сколько это будет продолжаться? На зустрічі з мешканцями прийшов депутат міськради Віктор Коваленко. За словами народного обранця, усі документи на будівництво компанія Федорченка має. Забудовниками також є Сумська міська рада, управління капітального будівництва та дорожнього господарства. Федорченко, ладно, а от міська рада – це вже все. Ми повинні бути за будівництво. Ви кажете, всі документи є. Я говорю, що не тільки Федорченко, я говорю, що вони разом будують. Це не значить, що це, якщо є підрядник Федорченко і управління капітального будівництва, це значить все. Ні. Проблемне питання депутат пропонує розглянути на сесії міськради, що відбудеться 30 квітня. До цього часу радить мешканцям влаштувати зустріч, на яку будуть запрошені забудовник та представники міськради. Я считаю, что в первую очередь надо просто остановить пока строительство до разбирательства. Вівторок. То есть, понимаете? Это питання будем розглядати. Добре? Добре. Якщо вівторок продовжиться будівництво, ви як депутат підтримуєте блокування цього будівництва, бо є громадські організації, які готові підтримати громаду і заборонити любими силами, тобто всяке будівництво на цій території. Я як депутат не тільки підтримую, а буду разом з вами стояти і блокувати це будівництво. Але все потрібно робити в правовому полі. Мешканці будинку вже зверталися до прокуратури, інспекції будівельного контролю та міськради. Дзвонили навіть на київську рядову лінію. Якщо треба, кажуть, готові вдатися до радикальних дій. Стати перед забудовниками живим щитом. Але, сподіваються, до цього справа все ж не дійде. Жанна Світлакова, Руслан Павлов, ITV. Не встигли до Великодня, приберуть до травневих свят. Комунальники продовжують очищати місто попри серйозні проблеми з підприємством «Сумижилкомсервіс». Про це детальніше в наступному сюжеті. В Сумах і досі не можуть впоратися з листям та гіллям, хоча робота в цьому напрямку помітно пожвавилася. Що стосується перевізників твердих побутових відходів, то до Суми вивезено 360 метрів кубічних рослинних відходів з контейнерних майданчиків. Що стосується товариства «Амусон», вивезено 528 метрів кубічних відходів рослинних контейнерних майданчиків. Така робота проводиться постійно. Підприємством «Сумижитло» з прибудинкових територій та контейнерних майданчиків вивезено 152 куби гілля. Вивозилося гілля – це район Кіровський і Хімгар, Хіммістечка.
в основному. Також було захвачено Супруна, Горкова. Робота продовжується. Ну, я хочу сказати, що є у нас, звісно, здвиг з цього питання. Вже, в принципі, не так соромно дивитися на наші контейнерні майданчики. От, єдине, що грінка у нас, як завжди. Ну, а мусон питань немає, звісно. Ні гілок, ні мусора. Якщо санітарний стан обласного центру особливих нарікань не викликає, сміттєвий полігон продовжує грузнути в проблемах. Виною тому перевізники сміття. На сьогодні на полігоні ситуація важка. Працюємо цілодобово по прийому побутових відходів від підприємств. Об'єм виконання робіт у нас зменшився, тому що існує заборгованість. На двох заборгованістям «Осоно» та «Грінко» складає 150 тисяч гривень. Директор комунального підприємства пропонує перевізникам придбати плити для облаштування розвантажувального майданчика. Економісти підрахували, це буде коштувати приблизно 200 тисяч. Плити беруть собі на баланс ці плити і створюють там розвантажувальні майданчики, і не буде проблем з спецтехнікою. Це як варіант для вирішення цього питання. Перевізники із відповіддю не поспішають, адже де-юре період їх роботи в Сумах закінчується 1 травня. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Загальнонаціональний рух опору з'явився в Україні. Ініціювала його створення ВО «Батьківщина» та її лідер Юлія Тимошенко. Рух опору створили через зовнішню військову загрозу задля захисту українських кордонів та координації дій серед населення. Штаби руху сформували і на Сумщині. Спочатку кандидат президенти України Юлія Тимошенко відмовилась від передвиборчої кампанії та спрямувала кошти на вітчизняну армію. Тепер виступила ініціатором створення громадського руху спротиву. На сьогоднішній день створюється за ініціативою Юлії Володимирівни громадський рух опору. На кожному нашому штабі, який у нас вже розгорнуті по виборам президента, формуються координаційні центри по роботі руху опору. Для того, щоб цей рух мав фінансову підтримку, Юлія Володимирівна ініціювала відкриття фонду руху опору, на який міжнародного фонду, на яким мають можливість перераховувати кошти як наші співвітчизники, так і небайдужі, скажімо, українці, не тільки українці всього світу. Рух опору являтиме собою громадські формування, які координують свої дії з правоохоронцями. Рух опору – це не політичний громадський рух. До нього залучаються всі люди, які мають військовий досвід, які мають спеціалізацію ту чи іншу, може військову, може не військову, потрібні також і лікарі, і радисти, всі, хто тільки є. Рух опору має стати поруч з іншими громадськими формуваннями, таким як Народна самооборона та Сумський автомайдан, загони патруль та шериф. На базі МВС буде створений спеціальний підрозділ МВС Суми. Це буде підрозділ спеціального призначення, який буде виконувати завдання, професійні завдання швидкого реагування на нашій області. Своїм головним та єдиним завданням представники руху опору називають захист кордонів України та громадян від військових зазіхань. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, АТВ. Пасхальний тиждень розпочався для віруючих християн. На Великдень тисячі сумчан прийшли святити Пасхи у храми, а в понеділок священники рушили на кордон до військових, аби принести захисникам Сумщини радісну звістку. В ніч з 19 на 20 квітня сумчани прийшли до Кафедрального собору, де розпочалася святкова пасхальна служба за головування архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія. Яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тает воск от лица огня. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! У храм з Єрусалима вже традиційно доправили благодатний вогонь, біля якого сумчани причастилися святих христових таїн.
Господь собрал нас сегодня здесь, чтобы мы поздравили друг друга и причастились, причистого тела и крови Господня. Христос воскресе! Появляется надежда на то, что жизнь изменится, конечно, с Божьей помощью. И вот это вот и главное, вот это вот радость. Під час літургії Євангеліє було вперше прочитано на 12 мовах, а ще владика закликав сумчан молитися за мир. Візьміть цю молитву в храмі, молитву о мирі в Україні, або самі своїми словами молитесь, як можете. Господи, милосердний, погаси нашу чоловічу ненависть, вражду, распри, розділення, даруй мир в серця чоловічі. Даруй мир многострадальной Украине. Об этом молитесь. Владика запросив сумчан взяти участь у благодійних акціях, організованих церквою, та люди й самі несли допомогу військовим. Поруч з великодніми кошиками – консервація, крупи, солодощі. Это же наши дети, наши отцы, наши братья. Поэтому люди откликаются с удовольствием и приносят продукты, причем добровольно приносят. С удовольствием их, ну, нам, вот, мы хотим поздравить на этих воинов, чтобы они там тоже почувствовали праздник. Вже зранку священники рушають на кордон. Радісну звістку «Христос воскрес» приносять у наметове містечко. В армійців є молитовний вагончик, біля якого читають молитву про мир в Україні. Цього разу разом з архієпископом. И мы молимся, чтобы не было никаких военных действий. Но если, не дай Бог, начнется, мы просим вас известить нас, священнослужителей, об этом. Мы, священники, придем и стеной станем между вами и россиянами, чтобы не пролилась капля крови ни с украинской стороны, ни с российской стороны. В дар від владики – ікона Миколи Чудотворця, яка має оберігати військових у складний час. Анастасія Клименко, Артем Лубенець, АТВ. По-домашньому теплими стали великодні свята для воїнів Славгородської прикордонної застави. Вони отримали гуманітарний вантаж з продуктів харчування. В такий спосіб небайдужі сумчани вирішили підтримати бойовий дух захисників вітчизни, що стоять на рубежах держави. Автомобіль з продуктами харчування прикордонники розвантажують гуртом, жартують, кожен видивляється свої гастрономічні вподобання. Багажники причеп переповнені. Тут практично все – від сала до консервації. Це засипка теж. Це теж засипка. А це що таке, бурба? Буряк, морква там. Такий вантаж впродовж тижня за ініціативи депутата Сумської міської ради Ольги Фірсової збирали сумчани. Чим люди могли, тим люди допомагали. Бабушка, яка отримує зовсім менше мінімальної пенсії, вона прийшла і сказала, чим я можу допомогти. Вона принесла жмень учасника. Та особливим подарунком стали великодні листівки від учнів 8 та 19 сумських шкіл. Бог любить вас і Україну. Бажаю вам здоров'я і щастя, і миру. І ще я вам дякую за службу України. Протяжність державного кордону, що вірна Славгородській заставі, 30 кілометрів. Тут несуть службу і контрактники, і нещодавно мобілізовані до Збройних сил. Військові говорять, зворушені, бо такий привіт із Сум нагадав про родину та рідну домівку. Усі переживають, не тільки ми. Повністю, виходить, якщо є допомога, значить, хтось про нас думає, хтось про це взагалі думає, про цю ситуацію в Україні. Приємно, звісно, що переживають всі, ну, піднімають бойовий дух. Це, звичайно, має дуже велике значення для людей, оскільки вони бачать, що їх підтримують, тобто, що є кому їм захищати. Сумчани не вперше надають таку благодійну допомогу військовим, що стоять на захисті рубежів держави. На початку квітня відвідували сумський прикордонний загін в Михайлівці. Говорять, акція довгострокова, адже до неї постійно приєднуються патріоти. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. На сьогодні у мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу potrinewtv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди та гороскоп. Побачимось на АТВ.